Сьогодні до котельні селища Західного завітали досить незвичні гості. Представники СБУ, слідчого відділення та сектору боротьби з незаконним обігом наркотиків. Мета їх візиту – знищити дурманну сировину. Потрапляють наркотичні речовини до пічки лише після проведення певної процедури. Данное мероприятие происходит по мере поступления приговоров суда к нам в Красноармейский городдел. Согласно этих постановлений, где указывается уничтожение вещественных доказательств, происходит уничтожение данных вещдоков, наркотических веществ и прекурсоров. Після того, як слідчий позначить у списку номер карної справи та прізвище засудженого, оперуповноважений кидає наркосировину у піч. За тим, щоб процедура проходила з дотриманням усіх вимог, слідкує співробітник Служби безпеки. Так один за одним до печі котельної відправилися речові докази за 39 карними справами. В настоящий момент було уничтожено около 40 вещественних доказательств, серед яких там були канабіс, растіння коноплі, первінтин, марихуана. Амфетамін. Наразі правоохоронці підраховують остаточну вартість наркотичних речовин, які вони відправили до печі.